«Приватбанк» на сьогодні пропонує цілий ряд страхових програм, які користуються неабиякою популярністю серед населення. Найпопулярніша з них – захист від непередбачуваних обставин, програма «Захист на кожен день». Страхування за цією програмою передбачає страхове покриття 25 тисяч гривень на особу, а оплата складає лише 10 гривень в місяць. Адже люди постійно наражаються на небезпеку на вулиці, в транспорті, на дачі та дома, на роботі та на відпочинку. Багато професій, видів спорту, захоплень пов'язані з підвищеним ризиком, щоб раптове погіршення здоров'я не стало серйозною перешкодою, щоб не довелося терміново шукати гроші на лікування. В «Приватбанку» пропонують скористатися перевагами програми страхування «Захист на кожен день». Заздалегідь укладений договір страхування не лише забезпечить кошти на оплату медичних послуг, а й стане джерелом фінансування на період непрацездатності. Партнер банку – страхова компанія «Інгосстрах». Програмою передбачено оформлення полісу у відділенні банку чи онлайн за 5 хвилин. Страховка діє по всьому світу цілий рік, а подача документів на виплату грошей та виплата здійснюється дуже просто та швидко. «Приватбанк» – один з найбільших гравців на страховому ринку фізичних осіб. За 9 місяців цього року 35 тисяч клієнтів отримали понад 56 мільйонів гривень страхових відшкодувань. Середня сума страхової виплати – 1610 гривень. Оформити страховку можна у будь-якому із 58 відділень «Приватбанку» Рівненської області. А підключити регулярний платіж на часткову місячну сплату можливо у 165 банкоматах та 324 терміналах самообслуговування.